Спроби фальсифікувати вибори у 49-му окрузі тривають. Про це заявили у прес-службі партії «Опозиційна платформа за життя». Там члени окружної виборчої комісії вже вкотре призначають перерахунок голосів аж із 12 дільниць. При цьому ОВК намагаються припинити свою роботу на невизначений час і зірвати процес підрахунку голосів. У 49-му окрузі із перевагою 3 тисячі голосів лідирує представник «Опозиційної платформи за життя» Валерій Гнатенко. Подібна ситуація склалась і у 59-му окрузі. Там під різними приводами окружна виборча комісія призначає повторні повні перерахунки голосів уже із трьох дільниць. Цим затягує встановлення результатів голосування. У політсилі вважають, що це спроба підробити результати виборів в окрузі, де із перевагою майже 5 тисяч голосів перемагає представник «Опозиційної платформи за життя» Володимир Мороз.